Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Осінній синоптикет ледве дочекався своєї черги в ефірі, щоб повідомити вам найважливішу інформацію. Бо що може бути важливішим за прогноз погоди? Отже, на Дніпропетровщині триває епоха високого атмосферного тиску. Поки що кінця краю їй не видно, але разом із нею починається ще один новий період – мінусові температури. 17 листопада у Дніпрі маємо від мінус 3 до 0 градусів, високу вологість, помірний північно-східний вітер. Раджу вам орієнтуватися не на цифри, які ви бачите на екрані або на термометрі, а саме на суб'єктивні відчуття. За високою вологості наш організм буде сприймати мінус 3 як мінус 7. А погодьте, це зовсім не одне і те ж. У Нікополі Марганець навіть зима приходить із південним шармом. Тут у вівторок від мінус 2 до плюс 3. Але цифри хай не обманюють. Одягайтеся на 5-6 із мінусом. День хмарний, з дуже рідкісними проясненнями. Вологість 80%, надвисокий тиск атмосфери. Температура повітря у жовтих водах і Кривоморозі коливається від мінус 1 до плюс 2. Одягатися варто з розрахунком на мінус 5 градусів. Решта факторів, як і по всій області. Високий тиск і вологість, помірний вітер, хмарність і ранковий туман. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. У вас теж без опадів, але із оманливими цифрами температур. Ртутний стовпчик покаже від 0 до мінус 5. Але читати послання природи треба як мінус 5, мінус 10. Отже, повторюся, одягатися треба тепліше, ніж радить термометр. 17 листопада – Міжнародний день недоношених дітей. Кожного року близько 15 мільйонів нових людей з'являються на світ передчасно, раніше, за потрібні 38-40 тижнів. У середньому це кожна 10-та дитина на планеті. Вперше цей день відзначали у Відні, на площі Святого Михайла у 2009 році, професори університетської клініки Арнольд Поллак і Ангеліка Бергер запустили в небо 500 білих куль. Саме стільки недоношених дітей народилося у Відні протягом року. І вже наступного до ініціативи приєдналися 12 європейських країн. Бажаю вам і вашим малюкам здоров'я і достатньої уваги від держави, яка дуже хоче, аби народжуваність росла. До побачення на 9 каналі. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!